Ветерани морської піхоти України за підтримки керівництва МВС та Національної поліції придбали та доставили до дитячого будинку в Часовому Ярі на Донеччині чергову партію гуманітарної допомоги. Дітлахам, які пізнали жахи війни та втратили своїх батьків, передали фрукти, солодощі, побутову хімію для миття та прання, теплі речі. Підопічні українських захисників, яких представляли ветерани морпіхи Юрій Микуляк та Юрій Холодов, висловили щиру подяку за постійну турботу та, користуючись нагодою, висловили побажання щодо подарунків під ялинку на Новий рік. Усі побажання враховані, обов'язково будуть виконані, обіцяють благодійники. Дядя мені сказав, що ви найголовніший полісмен в нашій країні. Я хочу сказати дякую за те, що бандити побиті і переможені. Я бажаю вам, щоб ви досягли поставлені мети і зробили нашу країну краще. Я Даша, 8 років.